Пані Наталя повільно спускається із вкритої льодом гірки. Каже, комунальників на своїй вулиці цього року ще не бачила. Я соваю потихоньку ногами йду. На цьому році ще не відкривали сезон падінь? Ні. Ні. Вам пощастило менше і ви таки гепнулися? Тоді можете сміливо звертатися за компенсацією до комунальних служб. Щоправда, спочатку доведеться зафіксувати факт падіння. І лише потім написати позовну заяву на несумлінних прибиральників вулиць. Інакше у суді вам будуть, м'яко кажучи, не раді. Якщо будуть якісь свідки-очевидці, то попросити їх виступити свідками, записати їх контактні дані, не те, щоб вони підтвердили, що дійсно вони були, бачили факт падіння. Якщо є це біля якихось магазинів, чи де ведеться відеоспостереження, звернутися до цих організацій за допомогою, щоб надали відеозаписи. Вибивати гроші у комунальників можна як до, так і після проходження курсу лікування. Утім, не забувайте зберігати усі виписки від медика та чеки на препарати. Витрачені вами кошти комунальники повинні повернути у повному обсязі. Якщо вдруг обращення було зроблено до того, як він завершив лікування, то потім повторним обращенням можна просто просити возмістити ті затрати, які при первоначальному требуванні не були учтені. Тобто, звісно, краще не тягнути. А ще у комунальників можна вимагати компенсації моральної шкоди. Максимум, що вдасться одержати, це 2000 гривень. Звісно, якщо суд стане на ваш бік. Утім, юристи запевняють, додаткові суми в Україні отримати вкрай важко.